Іванова гора – саме серце Полтави. Тут Свято-Успенський собор, пам'ятник галушкам та альтанка. Звідси відкриваються краєвиди одразу на кілька полтавських мікрорайонів. А ось там, трохи далі, видніється гора зі сміття. Її понад півстоліття формували цілі покоління жителів області. І ми з вами теж. Під час масштабних пожеж запах диму звідти відчувається аж у центр міста. А ще є небезпека обвалів сміття. Про необхідність вирішувати проблему цього звалища полтавські посадовці говорять вже десятки років. Тож чому, попри всі обіцянки і плани, справа досі не зрушила з мертвої точки? Що можна зробити з Макухівським полігоном вже зараз? І який досвід рекультивації таких смітників є в Україні? Це звалище у селі Макухівка. Трохи більше, ніж за 10 кілометрів від центру Полтави. Сюди везуть відходи із Полтавської громади. Це саме місто та 55 сіл навколо. Ця гора – відходи за понад 70 років. Є різні люди. Є нормальні, кидають бачок, є так, як це ви тільки що бачили. Мало дуже сортує. Приїхали, забрали, да і все. 330 контейнерів у день. Є точки по 8 бачків, є по одному, є по 2. Зі сміттєвих майданчиків щоденно сміття забирають на полігон твердих побутових відходів. А тут своя екосистема. Щоправда, не дуже еко. Ми вивозимо сюди тверді побутові відходи, змішані побутові відходи. Всі відходи, які утворюються в побуті. Ремонтні відходи, відходи, скло, папір, пластик, потім органічна рештка, гілля. Розкажіть, будь ласка, про сміттєзвалище. Коли воно утворилося, за яких умов це сталося взагалі? Як давно воно працює? Сміттєзвалище утворилося в 1953 році на місці відпрацьованого піщаного кар'єру. Без інженерного забезпечення, без проєкту, просто почали скидати в цю величезну яму обсягом в 17 гектарів землі, почали скидати туди сміття. Близько року тому площу звалища розширили до 20 гектарів. Це приблизно як 28 футбольних полів або як житловий квартал у місті. У висоту купа сміття щороку збільшується приблизно на 2 метри і нині сягає до 30 метрів. Це можна прирівняти до 9-поверхового будинку. Загальна маса відходів на звалищі – близько 4 мільйонів тонн. Це вага понад 55 тисяч повних товарних вагонів. Якби такий потяг розмістили в Україні, він би простягнувся орієнтовно від Полтави до Львова. Фахівці попереджають, масштабні пожежі та обвали сміття на звалищі – справа часу. Така може случитися величезна біда, коли вся ота перегнивша структура, тому що навантаження йде поступово, вилетить і вона попаде безпосередньо, можна так сказати, в саму чисту річку в Коломак. І це буде катастрофа не тільки для нашої громади, а це катастрофа буде і ниже, хто по берегу Дніпра йде в сторону самого міста Дніпропетровська і Запоріжжя. В цьому році, в минулому році, коли загорялось, то дійсно цей дим було видно навіть з Полтави, і він доходив до Полтави, і всі відчували цей запах. Таких сміттєзвалищ приблизно 80% в Україні, які утворилися стихійно, без проєкту, як і наше. Звалище утворилося без інженерного забезпечення, без донного екрану, без захисту ґрунтових вод. А за 500 метрів звідси Що вам розказувати? Що свалка в цьому году горить через день, то вона горить. Отак ми живемо. Красиве місто, ліс, все, життя таке. Ліля до нас. Оце людина, як вона часто розказує за свалку, вона вам поможе ще. Розказувала, як 14 років було, вирили отой котлован, 9-етажне здання.
А ви бачили, які тірікони? Вони вирішили що-небудь. Ми виходили, куди ми тільки не ходили бастувати, і від міську раду ходили. І отут Да, ми де тільки не були дорогу за своє скрізь. життя. Отаке, наче золоте місто, ну тут люди ні хату не продадуть нормально, нічого, через цю свалку. Попитай, де на Макуховку. Редиску А, провезли це там, на де базар продавати. Ага. Від кіля, з Макуховки. Ні. Так що хорошого мало, звісно, дуже мало. Понятно, що якби був завод, та щоб він все переробляв, то може було б і лучше. Ну, не знаю. Ми, мабуть, цього не дождемося. Чесно, я кажу вам. Подвір'я родини Канцедал приблизно за кілометр від звалища. Сміття до їхнього помешкання не долітає, але постійно відчутний сморід. Чи задумувались ви, як звалище впливає там на воду, на ґрунт, от саме у вашому селі? А воду у нас ніхто не користується водою, тут вода не годиться нікуди. Тут колодязі десь на 3-4 метри, пити не можна. Ось напроти мене 3 сім'ї, немає скважини, вони води ніде набрати, йдуть хто на куди, на отуди, на край села. Тут у нас колонка центральна, багато людей ходило. Зараз водоканал закрив її, ми вже стільки стукали. Тут ось моя ділянка, але немає просто навіть смислу ніякого її використовувати через те, що дійсно земля забруднена. Ну, я не хочу, щоб мої діти їли овочі, які, мабуть, більш за все будуть непридатними для того, щоб їсти. 15 років ми не вирощуємо нічого. Працюємо на 2 роботах для того, щоб виживати в селі. Ми зрозуміли, що у нас є проблеми з питною водою, і дуже серйозні. Це у багатьох проявляється там з хворобами шлунково-кишкового тракту. У нас був спалах гепатиту в селі. Тобто, це все сміттєзвалище. Ми здаємо свою воду раз у рік в лабораторії для аналізів. І жодна з лабораторій не підтвердила, що цю воду можна пити. Жодна. Навіть тваринам не можна давати. Ми постійно досліджуємо атмосферне повітря, і ґрунт, і воду. І у нас перевищень немає в атмосферному повітрі і в ґрунті. Ми кожного кварталу здаємо ці лабораторні дослідження. Суспільне теж замовило дослідження макухівської води, ґрунту та повітря в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Проби відібрали в одному з помешкань неподалік від звалища. Досліджували матеріали на вміст нафтопродуктів, важких металів, нітратів та інших хімічних речовин. Були проведені лабораторні випробування атмосферного повітря, виявлено на вміст діоксид азоту, формальдегід, ангідрид сірчистий та оксид вуглецю, який відповідає медико-санітарним нормативам. Відхилення були по вмісту аміаку. Гранично допустима концентрація 0,2, норма виявили 0,83 мг на метр кубічний. Воду питну зі свердловини досліджували на показники нафтопродукти, нітрати, мідь, цинк, кадмій, нікель та свинець, який відповідає державним санітарним нормам. Вона придатна до споживання людиною. Ґрунт досліджували за показниками нафтопродукти, мідь, цинк, кадмій, нікель, який відповідає гігієнічним регламентам допустимих речовин. Для того, щоб визначити вплив, треба проводити постійне дослідження. Ми точно можемо стверджувати, що любе звалище побутових відходів є небезпечним для навколишнього середовища, тому що виділяються гази, виділяються органічні сполуки, в ґрунт потрапляють фільтрат від звалища. Ми чітко знаємо, що є екологообумовлені хвороби. Аміак, метан, формальдегід, який може виділятися з тіла звалища, які впливають на дихальну систему, на нервову систему. Це важкі метали, які через фільтрати ґрунтові води потрапляють в воду і ґрунти, які також приводять до багаточисленних хвороб, в тому числі і онкології. Акцій протесту було дуже багато. Особисто я не можу чесно сказати вам їх полічити, тому що я приймала участь уже, так скажемо, в останніх, а починалось воно все ще з того, що мої батьки брали участь в цих акціях протесту. Кожен чиновник, який приходить до влади, розказує нам, що воно ж було ще до мене, що ви хочете, щоб я вирішив? Тема сміттєзвалища справді була чи не в більшості передвиборчих програм полтавських політиків. Але чи намагалися вирішити проблему? Приміром, за останні 20 років. Одним із перших у Макухівці планували реалізувати спільний проєкт із німецькою фірмою. Обговорювати його почали 2007-го, коли керівником ОДА був Валерій Асадчев.
Знайшли таку структуру, фірма Хазе в Німеччині. Я туди їздив до них на підприємство, завод. От, із 100% сміття, яке потрапляло на підприємство, всього 8% йшло на тверде побутове захоронення. Всього 8%. 92% сміття перероблялось. Тобто вони отримали теплову енергію, електроенергію, біогаз. Вони взяли перші проби, сказали, що полігон дуже хороший, тут можна добувати біогаз. Перевага була в тому, що все, що робили німці, тобто оплата праці працівників, надання обладнання, перевезення, всі роботи пов'язані з цим полігоном для України були безкоштовні. За планом, до цього підприємства мали звозити несортоване сміття. Далі на спеціальних конвеєрах його би розділяли на фракції. Легше відсіювалось, метали відбирали магнітами, дещо, можливо, перебирали вручну. Потім із різних компонентів відходів за спеціальними технологіями могли виробити енергію, за яку інвестори отримали би прибутки. Вони ж продають енергію, вони продають це тепло, вони продають струм. Ну і коли ми звернулись до Полтавської міської ради, до Матковського, то ми абсолютно отримали відповідь, що нам цього нічого не треба. До заводу було дуже далеко. Полтава просто відмовилась від санації полігону. Вона просто не допустила до самого полігону. Я ж не перепригну через місто, я ж не буду підписувати угоди з активом, який нам не належить. Виявилось, що в Україні нема закону ще про зелену енергетику. І на цьому все закінчилось. Чесно кажучи, щоб нам було не цікаво, я таку історію не пам'ятаю. Згоди Полтавської міської ради навіть не було потрібно, тому що це не наша земельна ділянка була. І обласна державна адміністрація мала вирішувати це питання з Полтавським районом без дозволу міської ради. Ми нікому не відмовляли, і ми з караваєм зустрічали інвесторів. До 2020 року село Макухівка, а відповідно і звалище, дійсно не були частиною Полтавської громади. Цю територію міська рада використовувала на правах оренди. Натомість із бюджету Полтави фінансували водопостачання, освітлення та ремонт дороги до села, розповів тодішній очільник міста Андрій Матковський. За його словами, за рік до завершення своєї каденції, 2009-го, для побудови сміттєпереробного заводу намагалися залучити інвестора з Чехії. За планами, підприємство мало запрацювати вже до 2012-го. Загальна вартість проєкту – 10 мільйонів євро. Наші умови для інвестора було, що інвестор вносить 50% від вартості проєкту, а 50% ми проводили тоді вже перемовини з Полтава-банком. Він погодився на те, що на пільгових умовах надати кредит міської ради на 5 мільйонів євро, щоб ми мали можливість разом з інвестором побудувати такий завод. І це б дозволило встановити вартість за вивіз сміття десь 2 євро. І ми були готові тоді взяти бюджет 1 євро плати і 1 євро можуть сплачувати люди. Але інвестор побажав почекати вибори президента, коли закінчаться, і потім вибори міського голови. Перемогла команда Мамая Олександра. Він сказав, що людям зараз потрібно не сучасні якісь переробні заводи, а людям потрібно що? Увага, вітати з днем народження, вручати пакети, допомагати гречкою і так далі, і так далі. Інше питання економічне. Той інвестор, який планував побудувати сміттєпереробний завод десь за 30-50 мільйонів євро, він сказав, треба, щоб кожен полтавець сплачував мінімум 10 євро за вивіз сміття щомісячно, а краще 12. А в цілому людям було, я думаю, до цієї проблеми якби так байдуже, тим паче, що в той час у нас не було таких на світі звалищ, там пожеж. Я вам скажу, і при Матковському, і при, хто там ще був? Мамай, а при Мамилі там взагалі нічого. Коротше, ніхто нічого не робив. Олександр Мамай тричі був обраний полтавським міським головою. Пропозицію розповісти про інвестиції, які його команда могла залучити у цей час для вирішення проблеми зі звалищем, він проігнорував. Але, щоб не повертатися надто далеко, пригадаємо 2021 рік. Улітку жителі Макухівки перекривали дорогу біля звалища, аби туди більше не везли сміття. Як наслідок – переповнені баки у місті. А ще – меморандум між владою та людьми. Згідно з домовленостями, до середини літа мали, зокрема, відремонтувати дорогу поруч зі звалищем, відкачати фільтрат, який утворюється через відходи, пересипати сміття ґрунтом та облаштувати земляний вал навколо. Частину робіт таки виконали, хоч і не в домовлений термін. Але основна вимога людей – закриття та рекультивація звалища до 1 січня 2022-го – не була втілена.
Чесно говоря, меморандум, липовий меморандум, ні на що не дійний, незаконний був. Фактично, ми так нас одурили просто і все. А трохи раніше, упродовж 2 років, коли Олександр Мамай не був на посаді, у Полтаві намагалися зменшити навантаження на звалища шляхом сортування сміття. 2018-го у місті почали переобладнувати і встановлювати контейнери для роздільного збору паперу, пластику та скла. Здається, чи 3 мільйони гривень, чи щось таке КТП отримувало в рік від цього проданого відсортованого сміття. Потім змінилась влада, і міський голова, який прийшов потім, у 2020 році, фактично припинив цю роботу. З 20-го по 22-й не було політичного бажання. Ці байки про те, що було багато інвесторів, які приходили, але міська влада там, чи обласна влада вимагали якісь там величезні відкати там, і серйозні там гроші. От я, перебуваючи на посаді вересень 18-го і по грудень 20-го, от таких інвесторів у нас не було. Ми відкриті були до всіх, будь ласка. І в 16-му, 17-му аналогічно. Я думаю, що основною проблемою є політичне небажання вирішити ці питання. Контейнери для роздільного збору сміття у місті досі є. Але деякі полтавці побоюються, що всі відходи все рівно везуть на звалище. Біля мого будинку є баки для роздільного сортування сміття, для твердих побутових відходів, скла, пластику. Але сусіди мені розповідали, що коли приїжджає машина, яка забирає це сміття, то вона забирає це одним пакунком, тобто все сміття змішується. Це неправда. Ви можете піти, подивитися, у нас зліва стоїть пункт по вторсировині, і там все сортується і пресується, у нас преси стоять. Ми їх відправляємо на завод Дніпропетровськ. Не вистачає баків для сортування, це перша проблема. Друга проблема, що у нас не всі сортують сміття. Якби була сортувальна лінія, було б, звісно ж, краще. За даними комунальників, на звалище із громади щороку потрапляє приблизно 150 тисяч тонн відходів. Якщо говорити спрощено, через розкладання органіки виділяється тепло та накопичуються горючі гази, а згодом це призводить до пожеж. Горить постійно, там постійно це вонь, це постійні. Літом це рої мух. Оце саме страшне, що половина села тут вимре просто від онкозахворювань, від цієї гадості, від цієї нечистоти. Наприклад, ось ця пожежа на звалищі сталася у вересні 2020-го. Тоді відходи зайнялися на понад 2 гектарах площі. Рятувальники із комунальниками гасили вогонь упродовж 10 днів. Аби зменшити кількість пожеж, понад 5 років тому полігон пересипали землею. Нині ж для цього не можуть знайти достатньо ґрунту. Крім того, тут діє підприємство, що відбирає біогаз, який утворюється при розкладанні. На рідних умовах там знаходиться підприємство Clear Energy, яке добуває газ. Вони сплачують міській раді 360 тисяч гривень в рік за те, що розміщені їх потужності з добування газу. Кошти там 100% приватного інвестора. Тоді була підписана угода на 10 років, там пробурено, здається, більше 50 скважин, встановлено обладнання. Чим більше відбирається звідти газу, тим менше, скажімо так, газу, який потім при пожежах там горить. За останні 5 років більшість пожеж на звалище сталися саме через самозаймання, повідомили у ДСНС області. Кількість також зменшилась. В 2025 році не відбулося жодних масштабних пожеж і не було жодного виклику підрозділів ДСНС. Чим ми займаємося зараз? Ось ці 2 роки, поки я на посаді. Ми діємо антикризово. Перше – система камер, яка фіксує ті чи інші локальні очаги задимлення. Є мобільні пожежні бригади, які пройшли навчання в ДСНС. Дуже всім би хотілося, щоб за одним таким помахом руки все там перетворилося в гарно діючу екологічну систему. Але так це не спрацює. Мені головне одне – є команда, якій не байдуже. Коли Ямщикова Катерина стала управляти містом, у нас була одна єдина зустріч. А ще, крім пожеж, система камер спостереження мала би унеможливити доступ людей до полігону. Але Я точно не буду коментувати безхатьків. Їх уже набагато менше.
Люди на звалищі теж не налаштовані на спілкування. Про те, як заробляють на полігоні, свідчать судові справи. Громадянка не працює. Більшість вільного часу перебуває на Макухівському сміттєзвалищі, де після здачі вторинних відходів отримує кошти для існування. А 2017-го розглядали справу про зловживання службовим становищем. В ухвалі йшлося. Службові особи Полтавського КТП 1628 та ТОВ «Полтава Екоресурси» здійснюють вивезення з території міського сміттєзвалища вторсировини без відповідного відображення у бухгалтерському та податковому обліку та сплати до міського бюджету коштів. За кілька років розслідування закрили. Колишній працівник фірми «Полтава Вторресурси» на умовах анонімності повідомив Суспільному, що у компанії були договори із КТП 1628, в якому сплачували за оренду території сміттєзвалища. Працювали законно і навіть намагалися запустити сортувальну лінію. Але вона не окупилася. Найбільший акцент робили на сортуванні пластикових пляшок, оскільки вони додають полігонові об'єму. За місяць відбирали до 100 тонн. Фірми, які згадували в ухвалі, пов'язували із Володимиром Бакуменком, зятем колишнього міського голови Олександра Мамая. Він у розмові з журналістами десяток років тому підтверджував, що його родич організував роздільний збір сміття на звалищі. Сам Володимир Бакуменко Суспільному сказав, що раніше був менеджером із підбору персоналу для сортування, а нині не має стосунку до людей, які працюють на звалищі. Нині полігон переповнений приблизно на 40%. На його утримання із бюджету щорічно йде до 4 мільйонів гривень, розповів колишній заступник голови громади. У нас немає процедури сортування. Навіть немає такої речі, як компактор, який ущільнював би побудові відходи. У нас немає дуже важливого агрегату, який називається подрібнювач відходів. Строїтельні побутові відходи за допомогою подрібнювача можуть перевращатися в новий будівельний матеріал, там щебінь різної фракції. Наприклад, як це там проходить в Харкові. І також це стосується системи очищення вод на короткочасні заходи, які б, скажімо так, забезпечили і продовжили більш-менш нормальне користування сміттєзвалищем, потрібно було близько 120 мільйонів гривень. Цього більше не вдалося, ніж вдалося. Вдалося закупити дві одиниці техніки – це бульдозер та навантажувач, вдалося влаштувати систему відеоспостереження, вдалося забезпечити добове чергування протипожежної бригади, вдалося збільшити штат працівників сміттєзвалища. 2030 рік має стати останнім для експлуатації полігону у Макухівці. Для цього є щонайменше 3 причини. Такий граничний термін для звалища визначили дослідники, це вимога Європейського Союзу та норма закону України про управління відходами. З 1 січня 2030 року експлуатація місць розміщення відходів, що не оснащені системами вилучення та знешкодження біогазу та фільтрату, системами моніторингу викидів в атмосферне повітря та моніторингу забруднення ґрунтів і підземних вод, забороняється. Одна з перспектив, які розглядають для полтавського звалища, це побудова теплоелектроцентралі прямо на полігоні. Для цього хочуть залучити інвестиції через онлайн-систему DREAM. Полтавська міська рада подала заявку на грантові кошти на 6 мільярдів гривень на проєкт, який буде стосуватися будівництва міні-ТЕЦ, яка буде добувати електричну та теплову енергію зі сміття. Маємо надію, що нам поступить це фінансування. Скільки часу потрібно на будівництво ТЕЦ, згідно з вашими підрахунками? Орієнтовний час 24 місяці, можливо 36. Документи на розгляді в профільних міністерствах. Цей розгляд може тривати місяці 2 і 3. Паралельно з цим шукають шляхи рекультивації звалища, а ще ведуть перемовини з представниками шведського міста-побратима Полтави – Кальмара. Делегація звідти приїздила у травні 2025-го. А 2023-го Макухівку відвідали представники Міністерства захисту довкілля. Зараз Міністерство екології, воно працює над пошуком партнерів. Тільки місцевим ресурсом нереально справитись з цим питанням. Станом на зараз ми вже в процесі переговорів на подачу чіткого проєкту по рекультивації сміттєзвалища, а саме він сягає 1,5 мільйони євро. І ще один із варіантів поводження із відходами в майбутньому – завод зі спалювання сміття, який буде продукувати енергію. При цьому на захоронення йтиме малий відсоток відходів. Близько року тому представники міської ради їздили дивитися на подібні підприємства фінської компанії. Домовленостей поки що ніяких немає.
Є єдиний діалог, знаєте, тому що вартість такого об'єкту – це 70-100 мільйонів євро. Ми знаємо, що кошти мають повернутися за 10 років. Найголовніше, що цікавило би містян, це викиди. І бажано, щоб вони були не більше, ніж викиди газових котлів для теплопостачання. І компанія «Валмет» з цим справляється. Їхні сміттєспалювальні підприємства знаходяться в містах, в тому числі в Хельсінкі, у себе на Батьківщині. Водночас, за словами Володимира Майстришина, переробити старе сміття шляхом спалювання буде неможливо. Рекультивація та консервація сміттєзвалища буде коштувати від 60 мільйонів гривень, мабуть, до 500 мільйонів гривень. Мені невідомо про інвесторів, які б зараз дійсно могли реалізувати свої інвестиційні проекти. Співпраця, наприклад, з японцями ще досі триває. Да? Вони, скажімо так, дуже довго оброблюють пакет документів, які ми надали. Це JICA, японська агенція міжнародного співробітництва. Да? Це також скандинавські були інвестори. Я би не сказав, що Полтавська міська рада дійсно реально змотивована тим, щоб вирішити проблему Макухівського сміттєзвалища. Доки у Полтаві шукають мотивацію, до розв'язання проблеми вирішили долучитися у сусідній громаді, яка межує зі звалищем – Терешківській. І розробили детальний план індустріального парку на території, що нині належить лісгоспу. Це 27 гектарів, з яких 6 – під сміттєпереробний завод. А інші 20 гектар – це буде інженерна інфраструктура і супутні види підприємств по переробці тих відходів, які будуть виходити з сміттєпереробного заводу. Зараз, якщо наше клопотання ДП «Ліси» задовольнять, вилучать, передадуть нам в комунальну власність, після цього вже буде розроблятися конкретний проєкт цього заводу, бо детальний план – це загальне бачення. Буде пошук інвестора. Наша громада фізично не зможе його, будемо чесними, реалізувати. Як розповів Валентин Собакар, нині є проблема із реєстрацією індустріального парку, що гальмує роботи. Це пов'язано з тим, що на території діють спецдозволи на геологічну розвідку чи видобування нафти. Включає ця територія саме сміттєпереробний завод, можливо, буде спалювальний, він буде включати лінії сортування. Все, що не переробляється, воно буде спалюватися. В нас є ділянка для складування хімічних відходів, які неможливо переробити. Можливо, буде розміщене виробництво з переробки пластику, органічних відходів, коли можна буде отримувати, добрива. Яка реакція? Всі за, але ж знаєте, ви робіть. А як воно далі буде, подивимося, розумієте? А такий вигляд має полтавська мрія. Це сміттєсортувальна станція, яка від 2019-го діє в Іллінецькій громаді на Вінниччині. У нас робота, як самі бачите, не з чистих, да? І привозять мусор, і воно потрапляє в барабан, і в барабан йде до нас. От сьогодні я на цьому процесі беру жестянку цього і біла пляшка. В середньому десь в районі ми рахували 28% виходить, ми сортуємо сміття. Сортувальну станцію створили за 10,5 мільйонів гривень за співфінансуванням. 20% із бюджету громади, а 80% із обласного. На цих потужностях за зміну можуть переробляти 60 кубометрів відходів. Якщо врахувати приблизну щільність сміття – 115 кілограмів на метр кубічний, то по вазі це складає близько 7 тонн. Для полтавського полігону, за даними комунальників, завод на добу має переробляти 400 тонн відходів. Тобто таких сортувальних станцій, як в Іллінцях, має бути майже 6 десятків. Економія завжди буде, і буде перспектива, якщо ми будемо своє сміття переробляти. До повномасштабної війни ми виготовили свою продукцію, це полімер-піщані вироби. Це є каналізаційні люки, і так само плитка, і лежачі поліцейські. Ми були рентабельні. Було створено 6 тисяч метрів квадратних плитки, які ми постелили в себе в громаді. В 2021 році ми переробили плівку 115 тонн. Це 4 під'їзди 9-поверхового будинку. Оце наша плитка, яку ми виробляли. 70% піску, 30% плівки. При температурі розжарюється воно все і потім формується. Це наш спалювальний цех. Сюди завозиться все, що не сортирується. Так планувалося. Зараз так не виходить, тому що не вистачає людей. Спалювальна установка, температура згорання 1200 градусів. Грубо говоря, з одного прицепа відходів виходить
пів 200-літрової бочки попілу. Те, що планували спалювати на цьому обладнанні, поки доводиться захоронювати на полігоні. Раніше його площа сягала 10 гектарів, а нині, завдяки сортуванню, її зменшили приблизно до 3. Решту рекультивували і висадили яблуневий сад. Все провірено, все є відповідні документи, екологічно чиста продукція. У нас є дитячі садки, є школи, є лікарня, забезпечуємо цим нашою продукцією. У 2000-х полігон твердих побутових відходів під Полтавою уже був на межі закриття за рішенням суду. Усе тому, що не було необхідних документів, зокрема, оцінки впливу на довкілля. Необхідні матеріали КТП 1628 підготували лише за 20 років, 2023-го. Коштувало це бюджету громади 6 мільйонів гривень. Воно може експлуатуватися, тому що іншого сміттєзвалища в Полтаві немає. Ніяка громада в області не зможе приймати в такому об'ємі сміття, як на сьогоднішній день є в самому місті Полтава. Були ще такі приписи, ми бачимо, вони не виконані. Це огорожа, відлякувачі птахів. Державна інспекція виписувала штрафи за засмічення і забруднення земельних ділянок. Це були штрафи і по 50, і по 100, там 60, і по 200 тисяч гривнів. У реєстрі судових рішень є документи, зокрема, про незаконне викидання на полігон медичних відходів та решток тварин. А шкоду від пожеж на звалищі працівники спеціалізованої екологічної прокуратури лише у серпні 2025-го оцінили у 10 мільйонів гривень. Ми подаємо на апеляцію. Цих коштів потребує і сама Макухівка. І самим логічним, правильним, дієвим і раціональним є вкладення цих коштів в саме Макухівське сміттєзвалище. Згадували, що є кілька кримінальних проваджень навколо Макухівського сміттєзвалища. Чи може суд загалом на основі цих проваджень припинити роботу цього сміттєзвалища? Ні, тільки на основі приписів. Якщо в приписі буде чіткі заходи про припинення роботи сміттєзвалища, тоді тільки суд може прийняти це рішення. Я думаю, сама велика проблема в тому, що місто до сих пір не спромоглося купити якусь сортировочну станцію або сортировочну лінію. За словами експертів, чим довше сміття перебуває на полігоні, тим менша можливість його переробити, спалити чи сортувати. Отож, чи не єдиний шлях для полтавської громади – закриття та рекультивація звалища, тобто поховання його під землею. Я під Тель-Авивом бачив звалище висотою 150 метрів. Рекультивоване. Є певні технології, треба створити систему відводу фільтрату, систему відводу газів, ущільнити, пересипати, створити екран, покрити мембраною, потім насипати ґрунт землі. І в залежності від того, що ми хочемо зробити, чи рекреаційну зону, чи лісонасадження, від цього залежить шар землі, тобто технології відомі. Можна з Макухівкою зробити те саме, але для того, щоб це зробити, ми повинні визначитись, де буде наступне. Тому що під час рекультивації є потреба десь складати ті відходи, які будуть утворюватися. Звичайно, закрити. Там вже воно переповнене на років на 10 вперед. А якщо завод збудувати, щоб хоча б нове сміття тут не складувало? Ну тільки нас, хай будують, ми не проти. Тільки не в Макухівці, хватить. 70 років Макухівка дихає цим. Проблема зі звалищами загальноукраїнська. Схожа ситуація і в інших регіонах, каже Олег Листопад. Є так званий рамковий закон по поводженню з відходами. Встановлює якісь терміни, поняття, якісь принципи, але спиратися на нього, от саме в поводженні з сміттям, з твердими побутовими відходами, про які ми зараз говоримо, ми не можемо. Нам потрібний профільний закон. Ключовим в цьому законі має бути розширена відповідальність виробника. Той виробник, підприємець, корпорація, незалежно там від форми власності, яка виробила якусь упаковку, вона відповідає за те, щоб ця упаковка або була перероблена, це найкраще, або була, якщо відправлена на полігон, то за це, щоб там виробник належним чином заплатив. Проєкти законів варяться в Верховній Раді вже, по-моєму, 3-е скликання.
і постійно знаходяться люди, які мають свої шкурні інтереси, які хочуть сунути тоді свої норми. Я не знаю, що треба зробити з депутатами або депутатам, для того, щоб вони нарешті сіли і сказали: Боже, Україна тоне в смітті, а вона тоне в смітті. Ми зараз відпрацьовуємо момент напрацювання стратегії, але ми її не зможемо прийняти, доки регіональна стратегія не буде прийнята. Саме в стратегії буде розписано і розмір, і вид, і тип рекультивації, переробки, визначення місця, об'ємів, локацій. Якщо коротко, єдиний шлях для полтавського звалища – це рекультивація. А наступний полігон уже мають збудувати з дотриманням усіх норм безпеки, а також із власним заводом для спалювання сміття чи сортування. Без сортування сміття відходів не обійдеться. Якщо ми цю проблему не вирішуємо, то наша планета перестане бути планетою. Це буде просто сміттєзвалище. Тому перероблення, хочемо ми того чи не хочемо, все одно буде. Сортування роздільне буде. Іначе нам або людству буде дуже мало місця на цій землі. Сортуйте сміття та підписуйтесь на Суспільне Полтава.